Сьогодні у таборі національної команди день примірки. Ось вони, костюмчики на фінальний турнір Євро-2020 від нашого партнера, компанії Arbor. Сьогодні спочатку міряємо костюмчики, ну а потім футболісти підуть на тренування вже у своєму більш звичному одязі, спортивному. Ось такий сьогодні п'ятий день збору національної команди. Люди ще пам'ятають. Це приємно, що люди ще пам'ятають, але головне не тонути в аналах історії, а робити щось нове. Що ми робимо на YouTube-каналі УАФ. Я виріс на цій програмі. Друзі, уже завтра наша молодіжка Ротань і компанія грають знову на Анталія Кап у Туреччині. Цього разу суперник суперскладний – це збірна Узбекистану. І я хочу нагадати вам, що є чарівне посилання. Пяу! За цим посиланням ви зможете подивитися трансляцію цієї гри наживо на YouTube-каналі Української асоціації футболу. І одну секундочку. Я бачу, що Сашко Головінський уже на тренуванні національної збірної. Прошу, послухайте, що він розкаже. Там відбуваються дуже цікаві речі. У костюмах футболісти проводять не так багато часу, тому після примірочки рухаємося далі і приїжджаємо на добре знайоме футболістам поле НТК імені Баннікова. І ось де підготовка до наступного суперника до Фінляндії. Спочатку теоретичне заняття було сьогодні, де аналізували свою гру у Франції, уже з прицілом на майбутнього суперника. І зараз тренерський штаб уже напрацьовує ігрові схеми, які команда Андрія Шевченка застосує під час матчу із фінами, не поступливою скандинавською командою, у якої чимало футболістів, що грають у різних британських лігах, а тому суперник дуже і дуже непростий. Продовжують працювати усі гравці, які є у таборі. Це 29 футболістів, 5 голкіперів, 24 польових гравці. Хлопці працюють, робота йде інтенсивна. Достатньо багато і бігової роботи, і гри в пас, тому що ми готуємося до серйозного суперника, безумовно. Считаю, что у нас достаточно времени восстановиться к следующей игре. Сегодня утром разобрали нашу игру со сборной Франции и уже непосредственно готовимся к игре со сборной Финляндии. Финляндия соперник непростий, как бы ты характеризовал его? Достаточно крепкая команда. Скажу, что они отличаются коллективом, я бы сказал. Да, у них хороший нападающий, который забивает очень много мячей. Я говорю именно про пуки. И я думаю, что нас ждет интересная игра, потому что встретятся две команды, которые берут больше коллективом, нежели какими-то индивидуальным мастерством. Пуки такой помітний був фігурою, коли грав в прем'єр-лізі, зараз в чемпіоншипі, але, в принципі, це така фігура футбольна в Англії відома. Да, конечно, 100%. Я не знаю, он очень много забивает мячей, и даже когда будучи в премьер-лиге он забил, я не могу сказать точное число, но против нас он точно забил. Мы будем играть на победу, потому что, во-первых, мы играем дома, во-вторых, мы добыли очень важную ничью на выезде со сборной Франции, и
как я уже говорил ранее, если мы не выиграем, не обыграем Финляндию, то эта ничья будет просто нам ни к чему. Поэтому будем настраивать себя на победу. С Францией игра уже была в прошлом, и сейчас готовимся на Финляндию. Каждый соперник играет по-разному, и мы подстраиваемся. Звичайно, що у нас велика команда, багато людей. З Франції ти не вийшов, але я думаю, що з Фінляндії розраховуєш вийти, намагаєшся довести тренерського штабу. Звісно, я роблю все, що в моїх силах, намагаюся доказати, а там вже буде залежати рішення тренерського штабу. Звичайно, вболівальникам цікаво, яка зараз атмосфера, як команда себе почуває. Всі запитують, який настрій, чи бойовий. Що ти скажеш, який настрій зараз в команді? Настроєння, звісно, бойове і завжди в зборній отлично. Я от второй раз просто ідеальна, можна сказати, атмосфера. Всі ребята отлично з друг другом общаються, тому все супер. Скажи, будь ласка, твою думку про команду Фінляндії, скандинавська команда непроста, чимало хлопців грають в англійських лігах. Якої ти думки про цю команду? Так, звісно, дуже непроста команда. Будуть битися з першої до останньої хвилини, ми це прекрасно знаємо і готуємося до цього. Таким чином, п'ятий день зборів у своєму ритмі. Ну а завтра вже передігровий день, завтра вже будуть медіа-активності. Спочатку їх проведуть фіни, о 16:25 у них буде прес-конференція, яку можна побачити на ютуб-каналі Української асоціації футболу. Потім о 17:00 у них буде тренування, перші 15 хвилин відкриті для мас-медіа. І що стосується збірної України, то у нас о 17:30 прес-конференція Андрія Шевченка та гравця. Знову ж таки, лайв на ютуб-каналі УАФУ. Ну і потім о 18:00 тренування на полі НСК Олімпійського. І вже звідти ми із Миколою Васильковим зустрінемося із вами і поговоримо про якісь найсвіжіші новини і, звичайно ж, інсайди. Ну а поки концентрація і підготовка до другої гри збору.